Ми нічого не зробили, щоб збільшити видобуток власного газу, який дешевше в 5 разів. Чому б Нафтогазу не розкрити собівартість українського газу? Ну, давайте чесно відкриємо дані, скільки коштує видобуток українського газу. Росія поставила за мету збільшити ціну газу в 3-5 разів. І політичними факторами добилися цього. Зменшити попит на газ шляхом енергозбереження. І тоді ціна на газ об'єктивно впаде. У нас багаті платять в 2 рази менше податків на свої зарплати, ніж бідні і середній клас. Вітаю абсолютно усіх. Ви на Політик Онлайн. З вами є Денис Пихило, Олександр Савченко, доктор економічних наук. Сьогодні в нас в нашій студії. Вітаю вас, пане Олександре. Вітаю. Давайте почнемо з болючого. Ви знаєте, це тема, яка завжди болить, мені здається, тема, яка, на жаль, можливо, є завжди актуальною, це тарифи насправді. Що тарифи, далі будуть щось серйозне, відбувається. Є така думка, що опалення в Україні може здорожчати приблизно на 80%. І незважаючи на спроби стримати здорожчання, уникнути зростання тарифів не вдасться. Тим більше днями. А пан Вітренко, він казав, ну, трошки іншу тезу про те, що ціна на газ для теплокомуненерго, який вони постачають для населення, складає 7,4 гривні. Да, це без транспортних витрат чи розподілу газу. Але дійсно є одна проблема, тому що можна споживати газ безпосередньо. Коли ви в Києві палите газ і готуєте їжу, це не так і накладно. А можна споживати газ через теплу воду, опалення. І це вже набагато дорожче. Навіть прибирання території теж залежить від ціни на газ. Звичайно. І по суті, от там ціна уже для компаній, які надають послуги людям, буде не 7, а 17, скажімо. І от в цьому проблема. Я думаю, не буде проблеми для уряду з безпосередніми споживачами газу, а от з іншими послугами будуть великі проблеми. Тобто, якщо послуги зростуть, ну, скажімо, там на 30-40%, то це перекриє номінальне підвищення заробітних плат і пенсії. І це буде реальна проблема для людей, і тому треба розробляти програму реального вирішення цієї дійсно важкої проблеми. Вона має і об'єктивні ж джерела. Це підвищення зовнішніх цін на газ. Але ми нічого не зробили, щоб збільшити видобуток власного газу, який дешевше в 5 разів собівартість українського газу. В 5-6 разів дешевше, ніж ту ціну, що ми платимо за купівлю імпортного газу. І ми поки що не зробили нічого для зменшення споживання газу. І я думаю, от потрібно робити 2 державних програми з вирішення цих проблем. Тоді можна вирішити цю проблему глобально. А зараз ми з однієї кишені перекладаємо гроші в іншу, ну, і думаю, одна з головних проблем уряду – це саме тарифи. А чи перекладати, пане Олександре? Тому що після заяви Вітренка читав ваших колег, зокрема, аналітиків, та вони писали про те, що спотова ціна була з сьогодні на сьогодні 17,5, тоді як ту ціну, яку озвучив Вітренко, 7,4. Трошки більше, ніж в 2 рази, менше, точніше, ніж в 2 рази виходить, що Нафтогаз субсидіює. Так? Чи не неправильно тут? Ні, логіка? Неправильно. Дивіться, Нафтогаз же, по суті, купує, в основному, може купувати і купує український газ. Ми ж видобуваємо наш газ. Тільки нам трошки не вистачає. Ми лише невелику кількість газу докуповуємо на зовнішньому ринку. І тому прив'язувати ціну на газ для українців і ставити в залежність від зовнішніх контрактів неправильно.
І тут політична гра. Хто візьме на себе відповідальність за підвищення цін? А тут же ще Міжнародний валютний фонд приїжджає, ви знаєте. Так. А Міжнародний валютний фонд, він проти субсидіювання, дотації, він хоче такі прозорі відносини. А вони не виходять. Наприклад, чому б Нафтогазу не розкрити собівартість українського газу? Ну, давайте чесно відкриємо дані, скільки коштує видобуток українського газу на державних компаніях, тому що є і приватні, ті не відкриють свою інформацію, а державні мають відкривати. От. І виходячи з цього і того невеликого додатку, який ми купуємо на зовнішніх ринках, ну, вирахуємо справедливу ціну і доведемо навіть Міжнародному валютному фонду, що ну, не варто українським споживачам платити 17-20 гривень. Так? Це за висока ціна. І дивіться, кожна країна користується своїми перевагами. Якщо у нас є перевага, якщо ми видобуваємо власний газ, то цими перевагами мають користуватися не лише українці, але й українські підприємства, щоб конкурувати на зовнішніх ринках з тими же російськими. Це в основному нафтохімія. Вона споживає дуже багато газу. І доводити так, дійсно, в Швейцарії має бути одна ціна на газ, в Україні інша, тому що це нібито біржовий товар, але цей біржовий товар залежить дуже сильно від транспортного фактору і від політичного. Так. От Росія поставила за мету збільшити ціну газу в 3-5 разів. І політичними факторами добилися цього. І казати, що це ринкова ціна на газ, абсолютно, ну, неправильно. Так, неправильно в Європі. Там 2-3 великих поставщика, де Росія головний. Це монопольний ринок. Якщо Євросоюз не здатен обмежити монопольні прибутки цих поставщиків газу, то це проблема Євросоюзу. Ми в Україні маємо займатися своїми проблемами, і у нас є інструменти, як це зробити. Ну, дивіться, ну, я так, знаєте, зараз трошки таку народну штуку скажу, не ображайтесь одразу, що от така висока ціна на газ, тому що на цьому заробляють політики. Це, знаєте, так задав одразу, щоб ми зараз розбили цей міф, або, можливо, підтвердили з вами, що така висока ціна, тому що це потрібно комусь там згори. Ну, от пам'ятаєте тези, коли пан президент лише був кандидатом, що ми зменшимо тарифи. І люди такі, прекрасно, шикарно, мені подобається. Тому я ставлю галочку навпроти прізвища пана Зеленського. Іде. Ну, ви праві, так, це буде вже політичне питання і буде політична відповідальність, якщо Зеленський не втримає ціну на газ. В принципі, він виконував свої обіцянки на протязі 2 років. Ціна на газ не піднімалася. Так, там ввели плату за розподіл газу, але, ну, в принципі, ціна на газ не мінялася. І тому зараз у нього досить складне становище. З одного боку зовнішні ринки, з іншого Міжнародний валютний фонд, а з третього українці, які будуть чи не будуть голосувати на виборах, робити свій політичний вибір. Ну, давайте залишимо вирішення цієї проблеми політикам, так? Тому що економічними методами, ми з вами сказали, як це зробити, збільшити пропозицію газу, так, і зменшити попит на газ шляхом енергозбереження. І тоді ціна на газ об'єктивно впаде. Але ніхто це не робить. З самого початку ви сказали, так, що підняття тарифів, зокрема на газ, воно підтягує за собою, ну і все інше, скажімо так. Так, на жаль. А як буде з електрикою, як буде так само з водою, холодною водою, постачанням? Тобто це так само, це я підводжу до теми, чи будуть тарифи рости цієї осені, тому що, от, знову, вибачте, звертаюсь до політиків, кажу, що от все. Ця ось це жах. Ну, ціна на електричество, вона другий фактор підвищення цін на інші тарифи. Ну, це очевидно. І на опалювання, на теплу воду, на водопостачання. Ну, все живлеться від електрики. Так, якщо ціна зросте, то всі послуги зростуть.
І завдання влади робити так, щоб цей процес був контрольований, щоб він принаймні був в рамках інфляції. От у нас інфляція 10%, номінальні ціни зросли ще більше. Ну давайте зробимо так, щоб тарифи зростали всі не більше, ніж на 10%. У нас і так вони зашкалюють, особливо на тепло. Ми там пишаємося, що у нас все дешево, ні, не дешево, по-перше, неякісний газ, так, він, електрика теж неякісна, дуже багато летить приладів, далі вода неякісна, і коли перевести вартість на одиницю якості, то не виходить, що у нас все дешево, у нас дорого. Дорого, і тому це теж політичний фактор, тобто президент має давати політичні, по суті, директиви своєму уряду, які він сформував, знайти економічні методи, як досягти справедливих цін на не лише на газ, а й на електричество і на тепло, на воду, тому що дуже-дуже дорого, і чим холодніше взимку, тим більше людям платити. А тут треба, по-перше, організувати конкуренцію. Так? Якщо не здатні організувати конкуренцію, відкрити ціни, якщо не здатні розбивати монополії, просто ділити оці компанії, які є монополістами по постачанню води, газу, в Україні. Просто їх силою ділити, як це американці роблять, і створювати конкуренцію. Ну, це дуже непопулярні, жорсткі методи, отож, але без них не обійтися. Тому що от легкі ходи вже були використані, і прийшов час складних рішень, які будуть бити по чимось інтересам. Чи олігархів, чи монополістів, чи корупціонерів, ви правильно сказали. Газ – це корупційний товар. Він завжди був з першого дня незалежності. Це був товар президентів. Там завжди була дельта, і вона ділилася між російським президентом, українським і людям, які навколо них. І боротьба була не на життя і на смерть між деякими президентами і прем'єрами. І прийшов час, мабуть, зробити його прозорий. Тобто віддати цей товар людям, так, які самі знайдуть шляхи контролю, справедливої ціни. Дураків вже нема, всі хочуть, щоб було постачання газу по справедливій ціні. Ну, от так я бачу. Кілька місяців тому запрацювала така система автоматичного арешту коштів на зарахунку, якщо є борги за комірне і величезні. Причому, хоча там є градація певна. Друзі, можете, до речі, подивитися так на відповідних на сайтах відповідних інституцій. А ваші колеги кажуть про те, що зараз у нас борги за комірне приблизно десь під 80 мільярдів, скажімо так. А чи є можливість списати ці борги? Бо такі ж випадки у світі були. Ну, і у нас так робилося завжди. І серед оцих боргів населення є борги і олігархів, і монополістів. І їм списували раз на 2 роки, на 3 роки, отак збиралися і списували всі, прикриваючись інтересами людей. Так, можна списати, але без реформ ми нічого не можемо зробити. Ну, дивіться, зараз який рекет використовують монополісти. Що 3-4 роки треба міняти лічильники. Так? А поміняти лічильник там для бізнесу свій тариф, там декілька тисяч, для людей там 500 тисяч. Уявіть собі, всі сім'ї мають міняти. І це по всім. І по воді, там, і, всі лічильники. Бізнес. То давайте приймемо закон. От, якщо ваша передача буде агітувати за це буде величезна перемога. Знаєте, що я хочу? Щоб лічильні автомати встановлювалися постачальникам послуг. Дивіться, коли ви йдете в супермаркет, ви з собою ваги не носите, вони там стоять, їх купив супермаркет.
І уявіть собі, ми дозволили так себе ошукувати, що нам продають товар, з нас вимагають поставити лічильник, апломбувати, міняти і грабувати. Ну, це можна зробити, це дуже просто зробити. І тоді ви зразу побачите, зразу скажуть постачальники всіх послуг, а навіщо нам кожні 4 роки міняти лічильник? Раз на 25 років буде все нормально. Це реальний буде крок на захист українців. І він буде коштувати українцям десь, вони зекономять, ну я так чесно ж кажу, кожна сім'я зекономить 2-3 тисячі на рік, якщо позбудеться такого рекету. Можна зробити? Можна. Ну давайте оце зробимо. І от такі кроки малі, але їх треба робити тисячі. Так. І тоді буде лад тут. Для цього потрібна політична воля і фах людей, які цим займаються. Щоб вони не вирішували глобальні проблеми. Ну от дивіться, от по газу мене дратує наша позиція. Ми боремося, щоб зупинили цей Північний поток-2. Я теж борюся. Але якщо рушниця висить на стіні, вона все одно буде стріляти. Тобто, якщо там вкладено 10 мільярдів і можна заробляти ще 2-3 мільярди, в тому числі і тюніві, там кошти теж є. Це ж проекти такі робляться. Тисячі, я не помилюся, якщо скажу, тисяча чиновників і в Євросоюзі вже отримали гроші за те, щоб цей потік запрацював. Він запрацює, так. Він буде обмежений, але він запрацює. Нам, слава Богу, загальмували на 3 роки цей процес. І ми замість того, щоб збільшити видобуток власного газу, так, зменшити споживання, знайти альтернативу транспортуванню простого газу на інші товари, ми сиділи, просили і чекали. Ну, так економічна політика не робиться. Так ми завжди будемо ізгоями. А можна було за 3-4 роки з імпортера газу перетворитися на експортера газу. І зараз не платити по $600, а отримувати $600 за експорт українського газу. Угу. Уявіть собі, це все можливе навіть зараз, якщо почати. І я мрію про той час, коли ми скажемо Російській Федерації, вибачаємося, але не можемо транспортувати ваш газ, у нас свого дуже багато, треба потужності завантажити. Ну, от такі треба ставити глобальні питання, а не, ну, конючити, все це правильно, але іншими способами робиться політика. І коли ми щось просимо проти інтересів тих же німців чи американців, ми ніколи не отримуємо. Треба враховувати інтереси. Коли ми просимо, ми маємо так просити, щоб була вигода всіх. Ну, наприклад, я рекомендував би президенту Зеленському. Дивіться, хочете запускати Північний поток-2? Карти в руки, прапор в руки, давайте. Тільки зробіть так, щоб на один кубічний метр прокачки газу через Північний потік-2 3 кубометрика йшло через українську трубу. Справедливо, тому що потужність української труби в 3 рази вища. Угу. За однакових тарифів. Ми встановлюємо однакові тарифи, чесно граємо. Ну і тоді там, в принципі, майже всім вигідно. Майже всім вигідно і справедливо. Бити на справедливість. А чи ще, наприклад, там же заявили американці Байден і Меркель, що ми хочемо вкласти там 80 мільйонів в енерго, в нові екотехнології, десь мільярд. Добре, кажемо, давайте вкладіть нам в зменшення споживання газу. Так. Дуже просто, пам'ятаєте, ще я в приклад завжди там ставлю тут Януковича. За його часів, я його дуже не люблю, почалася програма заміщення російського газу на українські пілети.
Шла отак програма. Потім її зупинили, її можна реновацію зробити, і отак піде. Споживання газу тоді впало на 10%. І таких програм має бути десяток. От давайте за ваші гроші зробимо такі енергозберігаючі проєкти. 100 мільйонів нам вистачить, щоб зменшити споживання газу на 20-30%. А оцей мільярд давайте пустимо на видобуток українського газу. А ми теж підемо на різні пільгові умови, зменшимо ренту і інші такі способи, щоб пішов мільярд. Ну оце я бачу реальна економічна промислова політика. А зараз ну, вона, на жаль, замінюється такою політичною риторикою. Хочу, давайте зробимо. А що і як робити, на жаль, поки що наш уряд не знає. Це ж короткотермінові всі такі інструменти. Та не ті, про які ви зараз тільки наговорили, про те, що робить іноді Кабмін, так що отут ми зменшимо, там вистачить на 2-3 місяці, прекрасно, давайте робити там. А що буде за півроку, не вистачить. Чому у нас все ще не побудовано такого довготермінового планування? Там бюджет хочуть робити довготерміновий, вже збираються. Ну, я сподіваюся, принаймні, планування робити. От, чому у нас немає таких довготермінових? Тому що думають, що я там вже не буду працювати. Ви низько, да, ви абсолютно праві. У нас, це ж не державна стратегія. Так, рік десь життя міністра на посаді. І це вже добре, ну, був один, лише Аваков, ну, а то вже інша історія, да, якими методами це було досягнуто. А так, і у нас міністри, на жаль, не самодостатні особистості. Вони більше схожі на технічний персонал, яким дається команда, а вони її виконують. Треба перейти до іншої парадигми формування уряду, щоб брати самодостатніх, професійних, потужних лідерів і не боятися їх. Тобто твій підлеглий має бути розумніший, більш освічений, ніж ти. Якщо ти на таких принципах формуєш команду, то будеш мати успіх. Якщо брати виконавців, ну, чого і зволіть, вони заведуть ну, в глухий кут. І це друга причина. І третя причина, знаєте, цінності. Ми говоримо багато про західні європейські цінності. А на жаль, поки що їх не імплементували в наше суспільство, особливо в управлінську еліту. І тому в еліті мало ідеалістів, а лише ідеалісти можуть розробляти які програми, які так будуть існувати і після того, якщо вони підуть. Меркантильні люди, вони ніколи так не будуть діяти. Вони йдуть у владу для реалізації своїх, як правило, фінансових, матеріальних інтересів, а не для того, щоб реалізувати якусь стратегію. Але і суспільство не оцінює управлінську еліту за такими параметрами. Суспільство поки що теж не здатне от сказати, хто розбудував якусь систему, яка існує після того, як людина пішла. І китайці, ви знають, там на 1000 років чи на 100 років роблять стратегію, американці десь на 10, європейці на 5. У нас рік, а от наші геніальні політики, у них термін, знаєте, десь місяць, 2 місяці от прожити і вже добре. Ну, от це мало чим відрізняється від звичайних українців. До речі, місяць, 2-3 у нас ще вистачило. Ти прожив, але це можна. Має бути, знаєте, попит на таких політиків, поки що його нема. Наприкінці ми так вже про вічне почали говорити. Знаєте, я з вами про вічне і продовжу би цю тему. Відмова від вугілля. Поступово ця тема вона набирає обертів, про неї говорив і пан Шмигаль, про неї, що не помиляюсь, говорилося і в стратегії енергетичної безпеки України, там, де говорила теза, мені сподобалось, а поглиблення енергетичної бідності відбувається в Україні. Головне, щоб зрозуміли, що це таке, ті, хто це написали. От, відмова від вугілля, наскільки нова стратегія, взагалі, можливо,
запрацює в Україні? Чи є на це певні, не знаю, ризики? Мені здається, що такі програми, да, ніби божевільні, як німці відмовились від атомної енергетики, потім від вугілля, ну, скоро відмовляться від всього, окрім вітра і сонця. Так. Вони, як на мене, фінансуються Росією. Це Росія діє дуже стратегічно, і тому чим менше буде атомних станцій і вугільних станцій, тим більше буде споживання газу. Угу. Так, можна було піти на цю програму, якщо б ми могли замінити вугілля на дешевий газ. Але ми поки що не здатні. Так, ми можемо замінити це на пелети. Так, але це треба заборонити експорт необробленого кругляка, який угу. зараз іде повним ходом. Тобто, теоретично, як мега-завдання треба ставити, але я би таку програму ставив би десь на 25 років. Для цього треба вирішити набагато більше глобальні проблеми, в тому числі, ну, наприклад, я раджу пану Шмигалю вирішити таку проблему – збільшити КПД атомних станцій. Пан Янукович, коли він заробляв на вугіллі, в основному купував вугілля у державних шахт і продавав його приватним. Множив на 2, потім на 3 і заробляв так десь, у нього була мета мільярд доларів, і дотягувався він. А потім, коли вже, кажеш, не купують гади, чому не купують? Та у нас атомних станцій, а що робити? Посиділи. А давайте КПД зменшимо наших станцій. Mm-hmm. Більше, щоб вони в ремонтах були, працювали не на повну потужність. І ми зменшили потужність. Щоб відновити його до нормальних європейських стандартів, треба 100 мільйонів доларів. І повірте, тоді не треба нову атомну станцію будувати, так? За мільярди, за 10 мільярдів. Угу. Якщо 100 мільйонів, ми можемо збільшити КПД. Тобто відновити до нормального регламентного режиму роботу наших атомних станцій. От з таких треба програм починати, де маленькі інвестиції – колосальний ефект. А якщо ми починаємо колосальні інвестиції і от такий тобто ефект… Тобто ви маєте на увазі про… Вугілля, да, ага. Так. Чи будемо заміняти на сонячну, вітряну енергетику. За неї ж платять українці. Так. Ви дивіться, як зухвало зроблений механізм. Якщо ви, наприклад, живете за містом і розмістили на своєму даху сонячні батареї. Знаєте, як ви продаєте? Ви продаєте лише надвишкову енергію. Спочатку все, що виробило сонце, ви споживаєте у себе вдома. А якщо щось залишається, залишається дуже мало, а часто нічого, оці крохи ви продаєте за завищеним тарифом в 5 разів, да, порівняно з електрикою. А для олігархату зробили зелену вулицю. Все, що виробляється, зразу продається, а платять з бюджету, платимо ж ми. Ми платимо, ну, десь це 25 мільярдів гривень коштує українських податків на таку систему стимулювання. Вона неадекватна. Угу. І треба йти на вирішення, принаймні привести у відповідність до умов, за якими люди працюють. От я би порахував, скільки люди поставили, скільки продають там, а вийде так, знаєте, люди продають процентів 15-20 того, що вони виробили за пільговим тарифом. І оце також зробити на олігархат чи монополістів, які поставили станції. Ага. Значить, 85% по звичайному тарифу, а 15%, от як люди всі, по завищеному. Ну, це справедливе рішення, тому що у нас же створена система для багатих. Ми єдина унікальна країна, де багаті платять менше податків, у них більше пільг, ніж середній клас і бідні. Ну, наприклад, от в Нафтогазі, да, зарплати декілька мільйонів. Ви, наприклад, отримуєте 10 тисяч чи 20 тисяч гривень і 22% соціальне відрахування з вашої зарплати. А керівництво Нафтогазу, які отримують мільйони, вони платять лише з перших 70 тисяч чи 75 тисяч. А все, що вище, вони не платять. Тобто у нас багаті платять в два рази менше податків
на свої зарплати, ніж бідні і середній клас. Так. І оце парадокс. Таке саме і в енергетиці. І от я би не хотів, щоб ця програма по вугіллю знову була на плечах українців. Ну, хочемо ми або не хочемо, ви знаєте, нас, на жаль, дуже часто мало питають, чи хочемо ми чогось. Пане Олександре, кажу вам величезно дякую. Прошу. За те, що до нас завітали. Олександр Савченко, доктор економічних наук, був в студії Політеко Онлайн. Як завжди, лайки, коментарі та підписка. Це все є під відео. Дякую за увагу.